Це канал Сам собі майстер, я вас вітаю. У мене в руках масловідділювач для моєї Шкоди Октавії з двигуном 1.8 TSI. Я на кінець наважився його замінити, тому що вже кілька симптомів, які характеризують несправність мого попереднього масловідділювача. Ну і я вирішив це зробити. Отже, найпершою і найголовнішою причиною, через яку я вирішив замінювати масловідділювач, це запотівання маслозаливної горловини. Я її спробував вимити змивачем, але через деякий час, як бачимо, вона знову стала мокра. І це найважливіше, тому що, як я вважаю, тиск газів витискає масло з порожнини двигуна, і найлегше їм через маслозаливну горловину, так як там немає ущільнення герметичного, витискати краплі масла. Наступне – це на заведеному двигуні, коли відкрити маслозаливну пробку або витягнути щуп, двигуном завжди починались якісь детонації, почали стрибати оберти, тобто з ним щось робилось. Тепер, коли я це відтягаю, відкриваю спочатку пробку, потім витягаю щуп, фактично ніяких жодних змін не відбувається. І я так розумію, що проблема в цьому масловідділювачі, який не регулює тиск картерних газів всередині двигуна. Ну і третя причина, через яку я вирішив це міняти, це запотівання турбіни. Ось тут можемо подивитись по посиланню, що я вже замінював патрубок турбіни, так як він в мене був запотівший в зимовий період, коли двигун дуже не гріється і не вигоряє це масло. Бувало часами, що неприємний запах з вентилятором пічки затягувало в салон. Я його замінив, там відео все докладно я показав. Поставив на герметик, все добре, але це я забрав тільки наслідок. А причину, як я вважаю, це ось ця запчастина, яка коштує трошки більше $100. І я не наважувався дотепер її поміняти, але тепер дійшли і до нього черга. Що для цього потрібно, в принципі, не дуже і складна така процедура, замінювати всі болти і затягнути їх в певній послідовності. Єдине, що затягувати потрібно з певним моментом 11 Нм, так як там дуже ніжні різьби в алюмінієві, які можна зірвати, або перетиснути прокладку, якщо не зірвати, а якщо не дотягнути, то не забезпечиться герметичність. Довелося мені купити динамотричний ключ. Ну і зараз, власне, я буду пробувати це замінювати. Ну а далі очікуємо на результат, чи зміниться, як мінімум, робота двигуна після заміни цього масловідділювача.
Отже, я замінив масловиділювач, особливих проблем там не виникло. Як було видно з відео, я відкрутив всі болти, зняв старий масловиділювач, від'єднав один хомут на защолці, один просто там вставляється герметично. І назад встановив новий, затягнувши всі болти по схемі затяжки з моментом 11 Нм. Після встановлення я спробував завести автомобіль. Дещо звук змінився, більш такий дзвінкіший став звук, і, принаймні, як мені видається, можливо, це самонавіювання. Але ось те, що я на заведеному двигуні відкрив маслозаливну пробку, і ось бачимо, що з двигуном робиться. Тобто двигун починає втрачати оберти, ним починає дергати. В принципі, так і мало бути, так колись і було на старому масловиділювачі. Як далі себе поведе, чи буде надалі мокрою заливна горловина, чи буде все сухо, покаже час. Ну, а наразі я своєю роботою задоволений. Якщо це відео стало комусь з нагоді, поставте лайк цьому відео. Якщо є якісь запитання, пишіть коментарі до відео. Я всі коментарі читаю, по можливості відповідаю. Ну і до зустрічі, до наступних відео. Всім па-па.